Усім селом з самого ранку не на роботу, а на протест. Жителі Великоберезької ОТГ зібрались у селі Нижні Ремети на акцію протесту, бо вже просто стомились від суцільного бездоріжжя. Це все в центрі. Що це тут робить, коли дощ паде? Що це тут робило, коли був сніг? Ви просто не розумію, що це тут робило, коли був сніг. Яма на ямі. Ні пройти, не проїхати. Вибоїни подекуди настільки великі, що їх просто неможливо об'їхати. Дуже погані дороги, не тільки в Реметах, я вам скажу. А і ця дорога Берег-Вершава така, що вже давше нікуди. Знімаю тут. А давно така дорога? Всю жизнь. Жителі кажуть, у село не їздить частина рейсових автобусів. Важко добираються службові автомобілі, навіть таксі. Навіть таксісти, коли визиваєш таксі, не хочуть сюди приїхати до Кидьош, бо тут такий стан дороги. І такого шляху майже 20 кілометрів. Дорога з'єднує село з Береговим та Кам'янською ОТГ. Водії кажуть, із сервісів обслуговування авто майже не виходять. Кожні півтора місяці шарує, наконечники, тулки, все. Просто бомба. Неодноразово селяни зверталися до чиновників різних рангів з проханням відремонтувати шлях. Та марно. Обіцяли нам, що після того все зроблять нашу дорогу. Ну то була лише обіцянка. Ми надіялися, нічого не зробили. У тутешній ОТГ розводять руками, бо дорога перебуває на балансі місцевої служби автомобільних доріг області. Тож ремонт шляху – їх відповідальність. В селі готові навіть допомогти фінансово. Це служба місцевих автомобільних доріг. Ми не раз зверталися до вищестоящих органів, щоб якісь роботи тут проходилися. Берегівський район і бувший Іршавський район – це ж така артерія, що дуже важлива для нашої громади. І щоб, наприклад, на майбутнє, для розвитку територіальної громади, щоб залучити якогось інвестора по всяких дорожніх умовах, я думаю, що сюди ніхто не хоче прийти. Бюджет наш невеликий, ми чи можемо, постараємося чи якісь співфінансування зробити, або це ж мала би з державних коштів це фінансування йти. У службі автомобільних доріг телефоном розповіли, що вже підготували проєкт капітального ремонту. Його вартість обійдеться у 5 мільйонів гривень. Та наразі приступити до робіт не можуть, не сприяють погодні умови. Кажуть, що цього року шлях відремонтують. Жителі наразі чекають, але кажуть, якщо не буде прийняті міри щодо цієї акції, ми будемо перекривати дороги.